Звіт з отверання штераці сп'ятого драмського меморіалу Петра Різнича Дяді і перші упечатки на щивітельох будуть творити час з місту нідзельового телевізійного магазина. Буду емітовані і прилоги о актуальних роботах у польопривреді і означуванню Дня здрав'я. Прецо у Войводині єст вше вецей проблеми у малжеках, може рішить тема єдного з прилогах. Екіпа телевізії Войводини зазначила, як було на зніманню емісії «Петказання» у русським керестуре під час великоносних шветох. У емісії «Резервований простор» за звіт з дзецінської програми отриманий у русським керестуре у рамікох означування 18-го родзеного дня Бамбі Феста. Телевізійний магазин на неділю на 20 годин. А потім од 21 години, як і звичайно першу неділю у мешацу, годні сте Патриц і наш фамілійний магазин «Широкий план», у хторім стей нагоди гості буду члени групи под назву «Тріо Антонія».